Вообще, ты важно просто здесь, блядь, ты сейчас спилы положил. Почему ты говоришь, что начальство встает? Ладно, хай выходит. Чего ты его говорил? Пора в новые ворота. Да ты решил, давай, ладно, ты выходит. Что такое? Да все, я звоню, сейчас может выйти. Ребят, хлоп. Ну наше ви охороняєте, ну це ж не достойно. Покличте, будь ласка, керівництво. Ну ти чого конфлікт робити? Ну що чекаєш? Руслан, слухай, уговаривати не треба. Ви там на вулиці просілись. Треба вже заходити туди. Ну, народ не взяв. Тормози. Ви бачите, яка тут ситуація? Чого ви людей заходите? Фотографируйте, фотографируйте. Ти бандюга газ полишає свалище за мої труби. Питайте, яка є зарплата. Скільки в тебе зарплата, бандюга ти, га? Мільйон, скільки? Так, хорошо, пальнющенька. Усік, наганяю його. Розказуйте. Давайте тишу зробимо.